Новий навчальний рік для шкільної спільноти Балаклеївської школи номер 1 розпочався з неприємностей, які пройшли разом з першими осінніми дощами. Протікає горизвісний дах закладу. Найбільше постраждали спортивна і актова зали, мокрі стеля, стіни, обсипана штукатурка і грибок, для розповсюдження якого створені прекрасні умови. Не те, що для дітей, учнів школи. Незмінною декорацією кабінетів хімії та препараторський на перший рік є відра, у які вчителі ловлять дощову воду та обвислі шпалери. А попереду осінь, а за нею зима. Славиться Балаклеївська школа імені Євгенії Гуглі в районі не як інноваційний навчальний заклад, а як проблемний дах з масою запитань. Чи у цьому й полягає інноваційність по-смілянськи, питають вчителі. А коли говорити про наболіле, це не дуже приємно. Але події останніх днів, коли пішли дощі в нас знову, невеличке задощило, показує те, що за мною стоїть моя, не знаю, руїна, поки що не руїна, не знаю, що, бо історія нашого району свідчить про те, що якщо своєчасно не відремонтувати, то це буде руїна, як в Носачево, як в Ротмайстрівці. А тут є діти, яким це дуже необхідно. Взагалі всім дітям необхідно здоров'я, спортивний зал – це крок до здоров'я. А в нас вчора, позавчора пішли дощики невеличкі, попереду осінь. Вчора ми близько 10 години вечора чи ночі пішли з дитиною моєю вдвох до спортзалу, вимочували калюжі у відра, тому що тече, як решето. Нам обіцяють, вже вкотре і викликають, і говорять, і в газетах пишуть, що іде діло. Я не бачу, щоб якесь діло йшло. Не знаю, просто больно про це говорити навіть. Якщо діло з місця не зрушить, то через рік-два ми втратимо і цей спортивний зал. Просто треба, щоб хтось вирішив раз і назавжди, або ми його втратимо, цей спортзал, або його треба терміново ремонтувати. Все для цього є, потрібно лише почати роботу і все. Не стоїть осторонь проблемного даху голова районної ради Володимир Грошев. Він ще не єдиний, увесь цей час не стомлюється підіймати болючі для балаклеївської спільноти питання. Намагається достукатися до совісті тих, хто мав би давно вирішити це питання. В частині освіти, чи то медицини, чи то культури, фізичної культури, ми передали повноваження районній державній адміністрації. Голова районної державної адміністрації якраз є розпорядником коштів. Кошти є, роботи не виконуються. Ми тільки граємо і розказуємо, що сьогодні з дня на день ми заключимо договір, а з дня на день дах руйнується, з дня на день ми граємося з тим, що завтра замкне електропроводка, після цього ми будемо шукати кошти ще більші. І я б хотів би дійсно звернутися до голови районної державної адміністрації. Шановний, виконуйте свої повноваження і делеговані повноваження, які вам надала районна рада. Будь ласка, займіться, знайдіть підрядника, який сьогодні виконає роботи. І подивіться, за моєю спиною стоїть, я так назову, груд металолому, де 3 роки поспіль фірма АДЕП не може запустити котли, які повинні працювати і зберігати для нас сьогодні кошти. Кошти, де, кажуть, тратяться на газу. Тому ми сьогодні заводимо енергозберігаючі технології, ставимо котли, які повинні нам зекономити кошти, бюджет. 3 роки поспіль, шановний голове, ми не можемо запустити котельні ні в Балаклеї, ні в Константинівці, ні в інших школах. Часу залишається обмаль, адже вже осінь і зима не за горами, а з такими умовами у школі заняття буде проводити неможливо. І доки тривають сперечання та непорозуміння у владних кулуарах, заручниками ситуації залишаються діти. Олена Ладенко, Діана Радійова, Олександр Тихов, спеціально для агенції ТВ Новин.